Привіт, дівчата і хлопці, з вами Тетяна. Сьогодні ми з вами поговоримо про розборки сімейні, публічні сімейні розборки. Моя улюблена тема. Знову повертаємося до королівської сім'ї і взагалі аналізуємо по пунктах, чому цей скандал, він такий, взагалі такі полярні емоції викликає в людей і чому. Якщо вас задіває оця тема, чому вона вас задіває? Ну, почнемо з найголовнішого. Чому вона задіває вас? Ну, по-перше, дуже я багато дивилася зараз коментарів повсюди про Гаррі і Меган. І дуже багато людей пишуть, що це якась фігня, це неважливо, що зараз є речі, які набагато важливіше, є війна в Україні, є там інші речі. Знаєте, ви маєте зрозуміти одну річ, що кожен з нас – це особистість, і для кожного з нас є речі, які для нас найважливіші, ніж інші. Але це не означає, що ви маєте обесцінювати переживання інших людей, і для когось може бути, я не знаю, там зламаний ніготь може бути там, я не знаю, суперпереживаннями на день. А для когось може бути війна і не мати що їсти, і за це люди переживають. Але це не значить, що один, що перший пункт найменш важливий, ніж інший. Чому взагалі дуже в багатьох людей піднімається ця агресія по відношенню до Гаррі? Це психологічний глибокий процес, і це скоріше говорить про людину, про те, що людина не дозволяє собі притягати до відповідальності людей, які їй зробили боляче. Розумієте? Найчастіше такі почуття в людини піднімаються, коли вона, її хтось образив колись, і вона не змогла за себе постояти, розумієте? І тому вона каже: Гаррі, ти не маєш права зараз за себе постояти, сиди собі тихо, як я тоді сидів. Ви маєте зрозуміти одну річ. Те, що Гаррі говорить, це не значить, що ви гірші, ніж він. Це значить одне, що вам потрібно подивитися на цей свій біль, перегорювати, побачити, що це відбулося. Ви не змогли за себе постояти в той час. Ви маєте мати до себе співчуття. Так, це відбулося, я не можу до цього повернутися і це змінити. Але я бачу цей свій біль. Я розумію, що я за себе не зміг постояти, і я собі можу дати обіцянку, що наступного разу, якщо це станеться, якщо хтось мене образить, я за себе постою. І таким чином ви і поважаєте, і не обесцінювати біль інших людей, ви починаєте бачити і емпатійно співчувати такій людині. І по-друге, ви не закриваєте очі на вашу біль, тому що ви така ж людина, і ви також, як і Гаррі, мали право на те, щоб притягнути людей до відповідальності, доказати, що ви праві, постояти за себе. Але час пройшов, і зараз ви маєте простити себе за те, що ви не змогли постояти за себе. Це такий перший пункт. По-друге, дуже багато зараз і журналістів, і інших людей кажуть, що Гаррі просто хайпожер, і він на цій темі бере хайп. Ви знаєте, з точки зору психолога, я бачу травмовану людину, яка таким чином хоче справитися зі своєю цією біллю. І насправді це одна з таких копінг-стратегій, одна з тактик, яким чином можна це зробити. Тому що притягнути людей до відповідальності, зробити з болю ресурс – це дуже класна тема в терапії.
І тут нічого такого поганого нема, розумієте? Тому я це бачу як це. Якщо ви проаналізуєте взагалі отих людей, які там першими кидають в нього палками і кажуть, що він хай поже, то, ви знаєте, ви відкрите для себе дуже цікаву річ, що вони найбільші хайпожери взагалі з усіх, тому що вони якраз роблять з цього скандалу собі просмотри, вони роблять на цьому хайп, вони заробляють на цьому гроші. Але найгірше, що вони осуджують самого Гаррі за це і самі роблять те ж саме. Знаєте, ви зараз кажете, що я роблю те ж саме, так я ж цього не ховаю. Я це відкрито кажу, я роблю свої відео про речі, які гучні, про речі, які суспільство, про які суспільство говорить, про речі, в яких люди мають якісь полярні дуже думки різні, про речі, які приносять якийсь роздор в наше суспільство. Я пояснюю речі, які цікаві суспільству. Я це не скриваю, і я нікого не, до речі, не осуджую. Я просто кажу, що ті люди, які називають Гаррі хайпожером, самі роблять на цьому хайпу, вони мають і бачити і своє хайпожерство. Я про це кажу. І, ну, це дійсно, я усміхаюся, тому що це, ну, взагалі, так, як це відбувається завжди в житті, то та людина, яка іншу обвинувачує в якійсь діяльності, як буцімто неправильній, неетичній, вона якраз цим і займається. Ну, отак виходить. І взагалі багато людей кажуть, що буцімто Гаррі мав би не виносити цей скандал, там, сори із СБ, там, оці всі, там, брудну білизну, отак от на осуд громадськості і так далі. Ви знаєте, взагалі-то, по-перше, я хотіла б сказати, що якщо ми зараз говоримо про королівську сім'ю, і це достатньо публічна сім'я, то в нього, мабуть, і не було багато опцій, тому що, ну, а як ти взагалі виясняєш відносини в королівській сім'ї? Тобто ти ж не можеш просто туди приїхати і з кимось поговорити, тебе можуть не пустити. Як він розповідав, йому не відповідали на імейли, на дзвінки і так далі. Ну, тобто, як ти це зробиш? Окрім того, хочу зауважити, що взагалі цей весь скандал, він починався в публічному полі. Тобто, вони ж не критикували Гаррі у якомусь приватному полі. Вони над ним знущались. Він був, як завжди, такою білою вороною в сім'ї з дитинства. І вони в публічному полі постійно його критикували, над ним знущались, його булили, так як і Меган. Вони ж це не з'ясовували між собою. Тобто, чому він зараз має це робити в приватному полі? Ну, якщо це починалося все в публічному полі, ви зараз мені скажете, це робили медіа, це не робили королівська сім'я. Ви знаєте, коли ми говоримо про Англію, то там і медіа, і, ну, тобто, і газети, і журнали, і телебачення, вони дуже пов'язані з королівською сім'єю. І не кажіть мені, що це не так. І тому, коли королівські сім'ї, а їм було вигідно, щоб одні члени сім'ї були дуже такими ідеальними і дуже підсилено ідеальними, щоб сім'я продовжувала своє життя, щоб вони були авторитетною сім'єю, щоб це все продовжувалось, їм було вигідно зробити частину родини тіньовою, поганою, темною. Подивіться на цього Гаррі, він постійно не такий, як треба, він то там то набухався, то наркотиками балувався, то в нацистському костюмі з'явився на Хеллоуіні, то ще щось. І на його фоні Вільям виглядає найпривабливіше. Хоча були там ці скандали і про Ендрю, про те, що він там займався своїми діяльностями. Зараз не буду називати, тому що Ютуб занизить перегляд. Я хочу, щоб ви подивилися це відео, тому що багатьом з вас буде цікаво, як це взагалі відбувається. І я, ну, просто можу поспорити на те, що в кожного з вас якийсь елемент цього скандалу, він є в ваших приватних сім'ях, і ви не знаєте, як, що з цим робити, як з цим бути.
Тому це буде для вас всіх корисно, особливо для людей, в яких взагалі оця ненависть, оця агресія піднімається по відношенню до Гаррі, тому що це про вас, це не про нього. Розумієте одне. І ви знаєте, оця вся тема, що, що я там казала, про Гаррі, так, що, що всі кажуть, от він мав би це зробити отак, і не мав би це зробити отак. Подивіться взагалі, яка там була історія, що те, що робив принц Ендрю, якось так дуже сховалося. І це ж відбувалося паралельно в один і той же час. Той факт, що Вільям, він зраджував Кейт, оце все теж ховалося. А за чим це все ховалося? За таким іміджем невдалого такого сина-дурня, молодшого брата невдалого, так? Того, що створювали з Гаррі. Тому що за його кошт, за його він платив своєю репутацією за те, щоб інші члени королівської сім'ї були білі і пушисті, так? Щоб були ідеальні. От подивіться на це ж було паралельні процеси. Тобто чому ми нічого не чуємо про розслідування проти Ендрю? Де це все? Слухайте, проти нього були такі взагалі свідчення і такі докази, що це все не могло просто так от зникнути. А де розслідування з приводу того, що Вільям просто зраджував Кейт, а що в нього немає тіньової сторони, в кожного з нас є тіньовою стороною. І немає жодної людини на цьому світі, яка просто ідеальна. Тому подивіться на це. Тобто це ж все логічно. І я вас також закликаю проаналізувати взагалі історію цієї сім'ї, звідки вона йде, з цих корінь, з цих процесів, які відбувалися завжди в королівській сім'ї. Тобто це завжди було, завжди сіблінги, тобто брати і сестри, вони зрощувались з тими поняттями, що якщо ти не задавиш свого брата або сестру, ти не виживеш, ти не станеш королем, або там, якщо ти не зробиш те ж саме зі своєю матір'ю, зі своїм батьком, то ти просто, це була тема завжди виживання. Чому ви думаєте, що ця генетична пам'ять, оці генетичні паттерни, процеси, вони не приходять в новий час? Єдина різниця, що зараз все змінилося. І що взагалі, чому цей скандал вийшов назовні? Тому що взагалі оця стара система, вона не хоче мінятися. А всі старі системи, вони або змінюються, або вони взагалі вмирають, тому що так працює світ. Тобто або ти настільки гибкий, настільки flexible, так, для того, щоб змінитися, і система розуміє, що для того, щоб вижити, вона має змінитися, і вона змінюється. Або ти продовжуєш так, як це було, але тебе знесуть, тому що приходить на зміну нове покоління. Нове покоління для системи найголовніше, я вам вже про це казала. Має пріоритет, тому що нове покоління, воно відповідає за поширення, за продовження династичної системи. Тобто, якщо нове покоління не буде народжувати дітей, ця система не зможе продовжуватися. Для того, щоб вона вижила, і вона має змінитися для того, щоб вижити. А вони хочуть і продовжити систему, продовжити династію, і зберегти стару систему. А такого не буває. Ви маєте вибирати, чи одне це, чи інше. Чи змінити систему, зробити так, щоб вона переродилася, і змінилися правила життя, і змінилися закони, і змінилася взагалі публічність, і змінилася оця неідеальність. І взагалі оця тема, оця неідеальність, вона взагалі відходить. Я про це писала в своєму інстаграмі. Вже не модно бути ідеальним, вже ніде не модно. Тільки оця система не розуміє, оці архаїчні системи, як Ватикан, наприклад, як королівська сім'я, як там путінський режим той же самий. Тільки оці такі архаїчні системи не розуміють, що їх вони можуть далі проходити, вони можуть далі жити, тільки якщо вони зміняться, переродяться, знаєте? Або якщо ви не хочете змінитись, просто одного прекрасного дня нова система вас просто змете з лиця землі, і ви не будете більше існувати. Або вам прийдеться існувати за новими правилами, тобто вибирайте самі.
А ще одна тема, ця дуже часто Меган порівнюють з Діаною. Я взагалі думаю, що це не дуже коректно робити, тому що, по-перше, вони живуть в різний час, зараз дуже різний час, зараз інші правила, зараз інші закони. Меган жила взагалі в іншій родині, Діана жила в родині англійській, дуже класичній, дуже архаїчній, за класичними правилами. Вона бачила, що таке не бути щасливою в той час, як, наприклад, якщо ви аналізуєте взагалі сім'ю Меган, то вона взагалі жила в родині, так, в якій в якийсь час там були якісь сутички, були якісь розборки батьків, але в один прекрасний день просто її мама розвелася з її батьком, вибрала себе, свою доньку. І це говорить вже про як це сказати, про взагалі про нормальність. Тобто нормальність в такому розумінні, тому що це була більш-менш здорова атмосфера, в якій росла дитина. Тобто в неї є оцей стержень всередині. Вона знає, що для неї окей, що для неї не окей. І вона в тому числі була, я думаю, орієнтиром для Генрі, для того, щоб він взагалі зрозумів, що, блін, а якось, ну, а що так можна? А я якось собі не дозволяв отак жити, а вона бачить те, що я не бачу. Ну, тобто цей такий орієнтир, при тому, що я повторюсь, він багато разів про це каже, що він йде в терапію, і він працює в терапії, і в терапії взагалі-то і все це проходить. І тобто це, що йому зараз, з чим йому звинувачують, що ти тільки зараз про це починаєш казати. Ну, люди... Якщо людина йде в терапію, наша психіка, вона взагалі так і працює, що ти не одразу розумієш, що з тобою хтось поступав негарно, і що взагалі тебе хтось ранив, і що взагалі в тебе є якась травма. Це все йде поступово. Люди роками в це йдуть. Це йде поступово, повільно, і ти доходиш, ти йдеш в глибину, і йдучи в глибину, ти розумієш, що, блін, а тоді зі мною поступили не так, а я навіть про це забув і взагалі про це не думав, але в твоєму, в твоїй частині психічної, всередині, в твоєму безсознательному, як це там, як це українською, треба подивитися, щось мені зараз не приходить, як це відклалося. І це тебе травмувало. І будучи в терапії, це все виходить на поверхню. І ти це все можеш сублімувати. Сублімувати – це робити ресурс з болі. Робити ресурс чогось поганого. Тобто він, те, що він зараз робить, це він сублімує якраз оцю свою травму. Він пише книжки. Таким чином він знову це все виносить з себе, він це все з себе достає. І паралельно він заробляє цим гроші. І це окей. Люди, чому ви собі не дозволяєте робити те ж саме? А звинувачуєте його в тому, що він це робить. Що в цьому поганого? Людина займається собою, своєю сім'єю. І взагалі я наголошую на тому, що подивіться, яка взагалі в ньому сміливість. Він більше 30 років жив під гнітом своєї сім'ї, його ніхто взагалі за людину не рахував, він був тільки, його використовували для того, щоб підсилювати ідеальність Вільяма, розумієте? Їм користувалися просто, а він в якийсь момент після, я не знаю, скільки там йому, 30 чимось років було, просто встав, розправив крила, зрозумів, що з ним отак не треба, взяв свою сім'ю, взяв відповідальність за свою сім'ю, вибрав свою сім'ю і переїхав, і живе, як йому хочеться. Чому ви не дозволяєте собі робити те ж саме? Тому що якщо у вас є оця негативні оці емоції в бік Генрі, ви якраз це собі і не дозволяєте робити. Просто зауважте, подивіться на це, зробіть з цього ресурс, подивіться, як він це робить, і надихніться цим.
ви також можете зробити, робіть також в своєму житті. Розумієте? І зараз більше в 2023-му не час казати «не винось оце на публічний розсуд». Слухайте, йому промивали кістки з тих часів, як він був дитиною в публічному просторі. Ніхто за нього не заступався. Мало того, королівська сім'я приймала безпосередню участь у цьому. Вони розповідали про нього якісь байки, якісь, ну, взагалі, неправду якусь. Кейт і Вільям, вони взагалі йому порадили оцей костюм нациста на себе вдягнути. Тобто, про що ми кажемо, про що ми говоримо зараз? Відкрити взагалі очі на те, що відбувається, люди. Ну, тобто, позбутися якихось там, і взагалі розуміти одне, що королівська сім'я дуже багато років працювала над своєю пропагандою. Вони хотіли завжди мати суперпауер, супервладу над усіма. Вони мали завжди показувати, що свій ідеальний імідж, що вони всі ідеальні, що вони всі такі класні і все таке. Тобто зробіть чекінг реальності. Це те, що вам розповідали, і це не вперше відбувається. Тобто багато чого нам розповідають про Ватикан і про всіх інших. Це все неправда, це все пропаганда, розумієте? І якщо це все пропаганда, теж розділяйте те, що і про Гаррі, і про Меган казали. Тобто я хочу зауважити, вони не ідеальні люди, я не кажу про це. Вони просто люди, як і у всіх інших, як і у вас, і у мене. В них є тіньова сторона, в них є нормальна сторона, те, що вони транслюють. В них є якісь інші процеси. Вони це все роблять, а вони єдине, що зараз роблять, це розповідають те, що з ними відбувалося. І тобто, я розумію, як психолог, звідки це взагалі йде, оця така реакція багатьох людей. Але я бачу вас як людей розумних, тому я вас закликаю до того, щоб робити саморефлексію і думати кожного разу взагалі, чому ця людина викликає в мене такі емоції? Чи я собі дозволяю взагалі викликати на розбірки людей, які мене ображають? Чи я взагалі собі дозволяю бачити, що зі мною негарно поводяться? Чи я взагалі дозволяю собі заступатися за себе? І тобто, оця, я кажу, цей хештег, який зараз зробили люди, що типу «заткнися, Гаррі», це, по-перше, я думаю, що тут і попрацювала королівська сім'я, яка теж, я думаю, і гроші взагалі вкладає в те, щоб вони, ну, перестали говорити, так? І самі, якби, і їх зв'язки також до цього закликають, для того, щоб вони перестали говорити. Ну, тобто, подивіться просто на цю тему, подивіться, візьміть для себе ресурс, що для вас корисного може бути у цих розборках. Подивіться і подумайте взагалі, чи ви можете за себе заступитись? Чи можна іншим людям вас кривдити, причиняти вам біль і так далі? Будь ласка, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Я була дуже рада для вас робити це відео. Побачимося наступного разу. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, тому що я бачу, що багато з вас просто дивиться і не ставить лайк. Мені дуже було б приємно, якщо б ви ставили все-таки лайк. Якщо вас ця тема зачепила, будь ласка, підпишіться на мене, тому що теж багато людей дивляться і не підписані. І, будь ласка, напишіть в коментарях, на яку б тему ви хотіли побачити наступне відео. Побачимось наступного разу.